Україна готова віддати Росії екс-керівника РІА Новості Кирила Вишинського в обмін на звільнення українського режисера Олега Сенцова. Так відповів президент Володимир Зеленський на вчорашню пропозицію Кремля зробити Україні перший крок і звільнити Вишинського. Водночас 24 військовополонених українських моряків нема і не буде у списку на обмін заручниками, зазначив президент Зеленський. Бо Росія зобов'язана їх повернути без жодних умов, як того вимагає Міжнародний трибунал з морського права. Ми ж не кажемо про обмін з приводу наших моряків. Моряків нам повинні повернути. Якщо про добру волю, і ми дійсно бажаємо, щоб такий час наступив найближчим часом, це відбулося, ми готові Вишинського поміняти. Сенцов – це як приклад. Ми готові поміняти на Сенцова, але це не розмінна монета, я маю на увазі. Тим часом Кирило Вишинський залишиться за ґратами до 19 вересня. Таке рішення ухвалив Подільський райсуд Києва. Продовження тримання під вартою для звинуваченого в державній зраді Вишинського просили прокурори, а захист клопотав про домашній арешт. Однак суд не пішов на послаблення запобіжного заходу. Надано беззаперечні докази наявності ризиків про можливу втечу, можливий тиск на свідків та перешкоджання провадженню іншим чином. Ми не можемо в кожному кримінальному провадженні обирати чи скасовувати запобіжні заходи шаблонно. На даний час ці ризики існують, вони судом були обґрунтовано враховані. Фактично ми бачимо, що суди по-різному певним чином вивчають ризики. Мені вдалося те, що ви чули під час оголошення ухвали. Як ви зазначили, це є не остаточним рішенням, оскільки воно підлягає оскарженню в апеляційному порядку. Тому зі сторони захисту буде подана апеляційна скарга.